ворог там, він зменшив кількість особового складу щодо під час штурмових дій. Тільки ворог починає якийсь рух, тільки ворог починає до нас підходити, до наших позицій, ми одразу працюємо. Тактику змінили ще, не використовуючи, в принципі, техніку. Вони не можуть її використовувати це взагалі, тому що там дуже місцевість видима, і якщо вони будуть рухатись на якісь техніки, на любій, чи то броньований, чи то легковій, ми одразу виявляємо і працюємо по ним. За останні тижні то ми завдали втрати живій силі противнику, ну, десь там до 30 чоловік. Біля населеного пункту Мала Токмачка. Так, ворог покидає спроби і намагається проводити штурмові дії. Ми тримаємо рубежі. Ну, ви маєте розуміти, що ворог і не покидав спроби штурмувати наші позиції по всій лінії фронту і на Запорізькому напрямку. Це одна із таких, може, спроб виявити наші слабкі місця, але наші хлопці, наша піхота, артилерія і аеророзвідники, вони все роблять того, що ворог там, де і почався штурм, так і він там і залишився.